Я хочу в цьому новому році побажати вам всім, щоб нарешті збулися і збулися реально на практиці всі обіцянки, які нам давали передвиборчі наші політики. Пенсіонерам я бажаю європейської пенсії, як вам обіцяли. Я бажаю, щоб знизилися до мінімуму комунальні тарифи. Я бажаю, щоб нарешті настав мир на Донбасі і щоб нашій владі вдалося це зробити. Я бажаю, щоб збулася обіцянка, коли обіцяли бюджетникам, вчителям і лікарям зарплати до 4 тисяч доларів. Я хочу, щоб так завжди було. Я хочу, щоб наша освіта українська була такою, якою би гордилися в світі. А ще я хочу нам побажати те, щоб не ми їздили на заробітки в Європу, а щоб Європа приїжджала до нас на заробітки і щоб всі вони хотіли отримати наше громадянство. Тому що громадянство України – це би була не просто корочка, не просто документ, а це би були такі привілегії і такий рівень життя, якому би заздрили у всьому світі. З Новим роком!